Минулого тижня парламентська асамблея Ради Європи повернула російську делегацію до асамблеї. І це трагічний день для Європи і для всього вільного світу. Кожна уступка Росії закінчувалася кров'ю. Ми пам'ятаємо, як після відмови надати план дій щодо членства в НАТО в 8-му році Росія напала на Грузію. Після перезавантаження так званого і російської олімпіади настала черга України. Тепер, після умиротворення Путіна в ПАРЄ, хто наступна жертва? І я вважаю, що український парламент з цього приводу має прийняти своє рішення і дати свою оцінку. Хочу повідомити, що зараз відбувається засідання Комітету закордонних справ спільно з нашою делегацією в ПАРЄ. І я буду пропонувати, щоб ми сьогодні надали слово для виступу керівнику делегації ПАРЄ Володимиру Ар'єву. Ми маємо продовжити боротьбу за оскарження повноважень російської делегації. На моє переконання, її відверте хамство і зневага до закону призведе до повторного виключення Росії з Ради Європи. Шкода, що нашим західним партнерам доведеться до цього дійти своїм власним гірким досвідом. Ми будемо продовжувати боротьбу, і я хочу подякувати усім членам української делегації, які відчайдушно і професійно відстоювали інтерес України, а я переконаний, і інтерес вільної Європи на засіданнях ПАРЄ.